Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Спеціальний ефір Радіо НВ, яке ви слухаєте в класичному радіоформаті і дивитесь, спостерігаєте за нами в інтернеті, за що окрема подяка. Упродовж найближчого часу поговоримо про військові загрози, про ситуацію воєнну, навколовоєнну. Андрій Крамаров, військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України, доєднується до нашого ефіру для того, щоб стати співрозмовником от, власне, по цих темах. Вітаю, доброго дня. Вітаю вас. Та, ну, ми і в новинах про це чули, і, до речі, з нашим попереднім співрозмовником теж згадували про ці ризики, про які попереджають у Києві, мають посилити заходи безпеки на тлі загрози посилення ракетних атак Росії, дестабілізації в місті, це інформація від міської військової адміністрації. Пройшло засідання Ради оборони міста, і на ньому обговорювали проведення масових заходів в Києві, роботу транспорта, дезінформацію в соцмережах, а також наказали забезпечити для людей постійний доступ до укриттів. Ну, щодо останнього, мені видається, тут навіть нема що говорити, це очевидно як білий день, що цей доступ мусить бути, та? Але поява ось цієї загрози, зрештою, не поява навіть, але просто посилення ризиків, пов'язаних із цією загрозою, і інформаційна складова, на якій теж акцентують в міській військовій адміністрації. Що змінюється, чому ми маємо бути пильнішими? Ну, насамперед, враховуючи, знову ж таки, там ті процеси, які пов'язані з ситуацією в Російській Федерації, там з останніми терактами, які в них пройшли, не виключено того факту, ж, ну, якщо їх голова Радбезу Патрушев називає, перш за все, Україну винуватою у тих, відповідно, подіях, які у них відбуваються, то, знаючи Росію, загалом очікувано від них буде проведення якоїсь, ну, як вони назвуть, акцію відплати, але насправді це просто буде нічим не зумовлений терористичний факт. Плюс ми бачимо посилення загалом останнім часом обстрілів. Певну, ну, скажімо так, те, щоб зміну тактики, зміну стратегії, але росіяни, скажімо, більш вибирають і обирають більш зухвалі цілі, перш за все, намагаються завдати шкоди цивільному мирному населенню, зруйнувавши об'єкти критичної інфраструктури, просто завдаючи ударів по місту. От, як так, ми бачимо останнім часом, особливо, ну, те, що так доволі, це і Одеса, це дуже сильно страждає Харків. Вчора також постраждав Миколаїв від цього. Ну і не виключено, то, враховуючи, знову ж таки, заяви російських пропагандистів, які заявили про те, що такі міста взагалі, як Київ і Харків, вони, ну, чомусь, як Київ і Харків, в них мають бути повністю знищені. І оця вся сукупність факторів, певне, ну, не можна сказати, що, знаєте, затишшя на фронті, а це просто тимчасове зниження бойової, скажімо, інтенсивності бойових дій на лінії фронту. Оце все зумовлює той факт, що росіяни, як правило, починають більше ударів завдавати по тилу, намагаються заходити, в тому числі, не виключно, там, тими ж диверсійно-розвідувальними групами, плюс зараз у них диверсійно-розвідувальна група може заходити з прямою задачею влаштування навіть не диверсії, а просто теракту. От, і вся сукупність факторів, вона стала причиною того, що сьогодні відбулася от така от засідання Ради безпеки міста Києва. І, відповідно, нам потрібно, власне, очікувати і з розумінням ставитись до посилення певних безпекових заходів, які зараз можуть бути введені в столиці. Якщо говорити про мету, яку переслідують росіяни, яка вона є, тому що, ну, навряд чи ситуацію на фронті повпливає якийсь безлад, скажімо так, або якась додаткова небезпека, яка зберігатиметься в столиці України. Який цього ефект? Тут вони будуть намагатись більше досягти не військового, політичного ефекту. Ми бачимо, як Росія намагається використати в тому числі китайське лобі для того, щоб розпочати або потрапити на майбутні, скажімо так, саміти або зустрічі, які будуть стосуватися мирного процесу в Україні. Вони активно для цього зараз, в тому числі, використовують Китай. До моменту, поки російський диктатор поїде за ярликом до свого
китайського господаря якихось, ну, скажімо так, участі в якихось заходах очікувати не потрібно, але з того моменту, як він умовно знову прийде інавгурацію, таким чином легітимізується умовно, то Росія до цього моменту хоче підготувати собі, скажімо так, певний фундамент того, що вони почнуть якби знову залучатися до цих от, ну, переговорів щодо мирних процесів в Україні. І однією з таких, ну, а як ми знаємо, що Росія таких цілей, вона намагається досягти перш за все внутрішню дестабілізацію в країні, яка є її, ну, компонентом, а в нашому випадку, ну, військовим комбатантом. Тому саме на це можуть бути на от направлені от такі заходи, плюс до цього також варто відносити останні удари, які були завдані перш за все по енергетичній інфраструктурі України. Ну, щодо енергетичної інфраструктури, росіяни продовжують цілити саме по цих об'єктах. Свіжий комунікат від Сил оборони Півдня, пані Наталя Гуменюк про це теж говорить, що фактично от минулої ночі довелося відбивати 4 години ворожу атаку, намагалися поцілити по росіяни по об'єктах енергетики на Півдні, і це така стала практика останніх, певно, вже тижнів. Як саме вона виглядає, чи правильно? Правильно я розумію, що фактично росіяни зараз намагаються, там, беручи це слово в лапки, але вимикати місто за містом, тобто скупчують максимальну кількість ударів по одному місту, по одній агломерації і, власне, по тих об'єктах інфраструктури, які там нагромаджені? Ну, перш за все, вони б'ють більш акцентовано виключно по одному типу об'єктів. Тобто, ну, зараз відверто зрозуміло, що у них основна ціль – це об'єкти енергетичної інфраструктури. Плюс не можна поки що сказати, що вони відверто, скажімо, скупчують сили для певного удару, просто вони використовують різні типи засобів для того, щоб завдавати удари по тим чи іншим містам. От по Півдню вони більш активно намагаються якраз бити шахедами, тому що десь вони зрозуміли, що коли шахед починає, знаєте, залітати дуже далеко вглиб України, тим самим збільшуються шанси, в тому числі, перш за все, за рахунок наших мобільних вогневих груп, чим далі йому летіти по нашій території, тим зростає шанс на те, що його зіб'ють, відповідно, ефективність втрачається. Плюс загалом більш вони все ж таки використовують десь для виснаження, для розвідки, потім вже після такої активної там розвідки, яка може в них проходити, як і раніше, вони б'ють шахедами по нам відверто, ну, щоночі. За рідким виключенням вночі у нас по нам не летять шахеди. Це відверто правда. Тут вони для того, щоб просто не, ну, скажімо так, зменшити шанси їх ураження, і вони бачать, що, наприклад, по тій ж Одесі, де вони можуть через Чорне море заходити на, ну, правда, доволі низькій висоті, теж там Запоріжжя, Миколаїв, Дніпро, які іноді, ну, просто не встигають реагувати через доволі коротку відстань від лінії зіткнення на фронті. В них їм вдається, скажімо так, ну, збільшити ефективність, збільшити кількість тих, що вражать. При цьому, ну, якість, точність все одно, скажімо так, сильно виросла. При цьому варто значити, що шахеди останнім часом у них стали набагато більш маневрені. І часто вони просто от можуть там, наприклад, навколо певного міста, от як сьогодні вночі було, наприклад, навколо Дніпра, там він просто може кружляти. Я так розумію, тут уже стоїть основна задача, настільки враження об'єктів енергетичної інфраструктури, як більше, ну, там, умовно, розвідка боєм наших засобів ППО. Видання Defense Express зробило оцінку вартості ракет «Циркон», якими росіяни пробували бити по Україні кілька днів тому, головно по Києву. От що у них вийшло, вони мають такі припущення. Ясно, що це таке, знаєте, журналістське підрахування, але воно теж має право на існування. В поточних умовах для Росії продукування і в цілому використання цих ракет може складати біля 10 мільйонів доларів. Темп виробництва від одного десятка до декількох десятків на рік. Тобто це складно продукувати, але разом з тим дійшло до використання, власне, ось цього типу ракет. Чи не занадто дорога діяльність для того, щоб нищити Академію мистецтв, наприклад, у Києві? Ну, вони використовують і більш дорогі засоби враження. Тут варто зазначити, що Defense Express зробило, як і ряд наших
скажімо, фахівців в ракетобудівній галузі. Вони, скажімо, абсолютно, от я підтримую думку, що вони піддали критиці, скажімо, критичному мисленню ті заявлені параметри ракет «Циркон», які були оприлюднені російською пропагандою. Саме так, як і, наприклад, та ж ракета «Кінжал», коли перші ракети «Кінжал» в небі над Київщиною почали збиватися, за даними, які отримали фахівці, наприклад, в Німеччині, телеметрії, яку вони отримали в тому числі з наших, ну, з установок систем Patriot, якими ми оперуємо, що насправді, ну, там швидкісні дані, вони дуже завищені, не з такою вже великою швидкістю, тобто їхні там, мовно, ну, гіперзвукові ракети, вони не використовують, тобто повністю сталої там польоту, як гіперзвукової, ці ракети не мають. Це просто такий собі, ну, певний, умовно, кінжал – це певний аналог балістики. Ракета «Циркон», що цікаво, по-перше, було надано перші дані дослідження його бойової частини, що там бойова частина насправді не до 400-400 кілограмів, як заявлялося росіянами, а що там бойова частина взагалі там може складати, ну, умовно, 80 кілограмів, тобто для порівняння це влучення, це аналогічно влученню двох шахедів по цілі. Але при цьому так, швидкістю ракети все одно надзвукова. Вони фактично використовують, ну, це ракета «Циркон» фактично є такою, знаєте, умовно, глибокою модернізацією ще радянської протикорабельної важкої ракети П-700, яка і запускалась, власне, з наземних оцих комплексів «Бастіон», з яких вони робили пуски по Київщині. І це була надзвукова ракета, яка основною задачою якої було там на відстані 150-200 кілометрів від берегу знищувати, перш за все, переносячи тактичний ядерний заряд, знищувати там авіаносець або авіаносну групу. От, скоріш за все, що ракета «Циркон», це, знаєте, ракета П-700 ще радянська, яка, ну, так, зазнала глибокої модернізації, ну, як мінімум, було дуже гарно проведено ребрендинг. Вона тепер здатна наносити удари не лише по надводних, а й по наземних цілях, як ми, власне, побачили в Київщині. На щастя, та ж система Patriot, вона здатна і перехоплювати, і певна особливість, яка в неї є, що, скажімо, траєкторія, і по якій вона летить, вона насправді летить не як той же кінжал там по балістичній, вона летить доволі низько, як для ракети з її швидкістю, але при здійсненні певних своїх маневрів вона дуже сповільнюється. Причому вона там сповільнюється там, ну, до швидкості, яка вже не є гіперзвуковою, вона там є надзвуковою, а навіть іноді і, ну, умовно до звукової швидкості. Так, це все одно. Це швидко, але тим не менш це, ну, не критично швидко. І, в принципі, системи Patriot є, ну, так можна сказати, підкриємо завісу тайні, що не лише системи Patriot в момент, коли вони здійснювали маневр, готові були по них відпрацювати. Тобто ефективність цієї зброї, ну, як завжди росіянами, вона перебільшена. При цьому це ще один носій, це ще один ракета, яким вони здатні бити. Так, вона може певні етапи розвивати доволі високу швидкість. В результаті просто, якщо, ну, будь-яке там, знаєте, тіло з такою швидкістю, коли воно влучає по землі, навіть якщо воно не буде нести при собі якогось значного бойового заряду, при цьому просто від, скажімо так, інерційної, ну, це чиста фізика, від елементарного удару, інерційне влучення, як від дуже швидкого тіла, яке стикається, наприклад, елементарно з землею, уламки, все інше буде розлітатися на доволі велику, ну, на доволі великі відстані. І що я вважаю для нас, ну, якби також є от, ну, питання, яке потрібно, напевно, задати нашим міжнародним партнерам, що не дивлячись, знову ж таки, на санкції, Росія не лише не має певних обмежень щодо виробництва тих зразків озброєнь, які в них були до повномасштабного вторгнення, а що при цьому всьому вона навіть намагає впроваджувати нові, навіть якщо, як я вже і сказав, що їхні нові, це є, ну, скажімо так, добре ребрендовані ще радянські зразки. Ну, але якщо говорити про
подальшу практику використання і того взагалі, чому до цього дійшло, що вони от фактично пробували бити по Києву цим видом ракет. Чи тут ідеться про намагання відтестувати систему оборони і те, як патріоти мали би діяти в випадку запуску ось цих цирконів, чи радше це дійсно історія про те, що їм бракує чим бити? Як це виглядає? Дивіться, їм в будь-якому випадку, враховуючи темпи, які їхнього виробництва, якого вони, на жаль, зараз можуть підтримувати, їм не бракує чим бити. Але це отак, це дійсно це випробування, причому це вже ж вдруге, вони саме по Києву намагалися вдарити. Тобто б'ють вони там, де розуміють, що стоїть найміцніша наша розгорнута система протиповітряної оборони. І ну, чи це не буде найкращим тестовим майданчиком для такої зброї, якщо її відтестувати на, напевно, ну, найміцнішій системі ППО, яка є у їх ворога. Тому так, вони це роблять, ну, перш за все, тут, ну, більш в рамках, скажімо, випробувань в бойових умовах, аніж там завдання якихось реальних ударів. Реальні удари по Києву вони все ж таки намагаються більше завдавати іншими засобами, коли вони комбіновано використовують балістику, гіперзвукові ракети «Кінжал» в комбінації з їхніми крилатими ракетами. От такі удари масовані, які ми бачили по Києву, це більш акцентований удар. А тут дві ракети, до цього вони в рамках, ну, скажімо так, в рамках одного з обстрілів також вже одну ракету «Циркон», уламки якої знайшли в Дарницькому районі міста Києва, вже використали, вона там, на щастя, нікуди не влучила. Зараз ще вони двічі використали, на жаль, от уламки в нас попадали по Києву. Тобто це такі активні бойові випробування нового типу зброї. Минулого тижня ми теж мали прецеденти, коли під час атаки на західні регіони України, Львівська область, зокрема, низка інших теж областей, одна з російських ракет порушила повітряний простір НАТО, повітряний простір Польщі на 39 секунд, і це ну, фактично збурило таку хвилю обговорення і в Україні, і в Польщі, і безпосередньо в самому Альянсі, про те, як належить діяти в такій ситуації. Постало питання, і ми, до речі, чули відповідь зі сторони польських генералів про те, що найправдоподібніше росіяни зробили це умисне для того, аби намацати реакцію, побачити, як будуть реагувати. Але це теж, скажімо, спродукувало ще одну таку дискусію. В НАТО розглядають можливість збиття російських ракет на підльоті до повітряного простору країн-членів Альянсу після того, як ось цей інцидент стався. Це слова заступника міністра закордонних справ Польщі Анджея Шейни. Він говорить про те, що варіант збиття ракет розглядається, але це має відбуватися згідно з угодою України, за згодою української сторони Києва та з урахуванням міжнародних наслідків. Ну, то фактично те, про що говорить пан Шейна, це збиття ракет на українській території, поки вони навіть ще не долетіли до повітряного простору НАТО. Як дивитись на цю перспективу і чи дійсно тут м'яч по українській стороні? Якщо так, то що нам заважає сказати висловити свою згоду? Ну, так, це збиття в повітряному просторі України. І тут, що важливо, цей інцидент з ракетою, яка залетіла. Дивіться, щоб всі розуміли, ну, крилата ракета, вона дуже, там, неї координати, за якими вона буде летіти, це доволі, ну, якби це завчасно, там, програмується, забивається. Так, крилата ракета може відійти від своєї початкової траєкторії польоту за умови активної протидії засобів радіоелектронної боротьби, коли вона, ну, може просто, наприклад, там втратити свою, скажімо так, нульову точку відрахунку координати, вона там може зміститись кудись там вперед, назад, право, вліво, і відповідно це дасть певне відхилення по траєкторії. Або якщо, ну, вона була от дійсно запрограмована. Тому мені здається, що, ну, я більш ніж впевнений, враховуючи плюс, ну, певні напруження, які, зокрема, є зараз у відносинах між Україною і Польщею, яке там їхнім, скажімо так, позицію польських аграріїв, я перш за все створена, вони намагаються, ну, як би, знаєте, перевірити на міцність, коли ж наша співпраця з точки зору підтримки обороноздатності обох наших країн, вона також от почне давати тріщину. Ми більш ніж впевнені, що це було чергове. Вони до того не цуралися, щоб їхні ракети пролітали на територію Румунії, але тут ракета, вона не просто пролетіла, вона зайшла в повітряний простір, її побачила їхня авіація F-16, які були підняті по тривозі до того. Вона зробила маневр,
сповільнена, зробила маневр і далі вийшла з повітряного простору. Тобто і час, і можливості у поляків були. Щодо збиття їх в українському повітряному просторі, ви знаєте, ми, здається, першого дня повномасштабного вторгнення попросили максимально надати нам допомогу для того, щоб закрити українське небо, тобто закрити наш повітряний простір. Від як від авіації, так і від ракет. Угу. Ну але тоді тому, прохання можливо стосувалося дещо іншого, що мовляв, вони мали передати нам системи для оборони, а не збивати над нашою територією. Про що йшлося? Буквально 30 секунд, але щоб ми вже з'ясували. Та ні, тоді якраз йшлося, угу, що ми готові були дозволити їхній техніці відпрацьовувати перш за все авіації в нашому небі. На даний момент вже зараз іде, ну, скажімо так, дискусія, оце, знаєте, також крилата ракета, яка може бути носієм тактичної ядерної зброї, залітає в повітряний простір НАТО, і це викликає що? Знову дискусії. І от зараз в них дискусія щодо того, щоб вони могли збивати або над своєю територією, або ще перераховувати їх на підльоті в українському небі. Я думаю, що ми на це погодимося взагалі без питань для захисту наших західних областей. Ну і у нас з вами далі без питань, тому що час сплив, але дякую вам за те, що знайшли власти можливість поспілкуватися. Андрій Крамаров, нагадаю, військовий експерт і офіцер резерву Збройних сил України, щойно з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.